привіт! Презентую вам лот. Це комбінезони жіночі бренду Esmara, німецького бренду. Вони представлені у двох кольорах, такого джинсового кольору, матеріал котон та поліестер. Та ось такого чорного кольору. Можете побачити, що вони йдуть як шорти. Всього в лоті буде 11 одиниць, розміри від 38 по 48. Вартість такого лоту 4200 гривень, а собі вартість одного такого комбінезону всього 382 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!